Наталка Корольова живе у Москві, але часто приїздить в Україну. Кілька років тому вона брала участь у популярному проєкті «Танці з зірками». З екранів співачка усміхалася. І ніхто з глядачів не знав, що відбувалося за лаштунками. На їх совісті 6 або 7 ограблень. Корольова працювала на знімальному майданчику. Тривала репетиція. Партнером співачки був відомий хореограф Євген Папанаєшвілі. До Києва вони приїхали разом. Документи та гроші обох лежали у сумочці Корольової. За речами пильнувала співачина подруга. І в момент, коли вона пристала нас фотографувати, дві чиї-то мохнаті великі руки схватили дві сумки і побіжали. У студії працювала охорона. Але крадіям усе ж вдалося втекти. Вони забрали гроші, кредитні картки, документи, особисті речі. Співачка була шокована, коли згодом дізналася, хто організував цей злочин. Павільйон, вроді всі свої, стоїть охрана. Ну, ні о якому грабленні не можна було навіть представити і подумати. Документи мої, Женіни, кое-які там лічні речі, відповідно, якісь гроші. Це все благополучно було украдено. Співачку Наталку Корольову пограбували під час репетиції популярного телепроєкту. До Києва вона приїхала разом зі своїм партнером Євгеном Папанаєшвілі. Гроші та документи обох зірок лежали у сумочці Корольової. Якраз її і схопили грабіжники. Украли дві сумки. І її сумку, і сумку подружки. Охорона не встигла зреагувати. Злодіям вдалося втекти. Можливо, їм були потрібні лише гроші. А документів вони одразу позбулися. Корольова та Папанаєшвілі сподівалися саме на це. Кілька годин вони обстежували територію кіностудії, шукаючи поцуплене. Ми искали, мы ходили по каким-то листьям прошлогодним, палками рылись, с фонарями. Та хто ж організував зухвали пограбування зірок? Хто зумів пройти повз охорону і зникнути з місця злочину? Згодом слідчі дали відповідь на це питання. Коли Корольові усе розповіли, вона не могла у це повірити. Це був водій, який нас возив, він організував все це ограблення. І нічого немає в житті тайного, щоб не стало явним. Ролі всі однообразні,